Вітаю! В прямому ефірі новини на Суспільному. Про життя Одеського регіону розкажуть наші кореспонденти та я, ведуча Ксенія Процепова. Майже добу без води. Сьогодні на селище Котовського в Одесі відключать водопостачання. Про це повідомляє філія «Інфоксводоканалу». Перелік адрес, за якими відключать водопостачання, ви зараз бачите на своїх екранах. Подача води буде припинена з 9 години 7 жовтня до 6 години 8 жовтня через ремонт двох водопроводів. Для сімейних амбулаторій та дитячих поліклінік Одеси закупили відеопанелі. Про це повідомляє Одеська міська рада. На екранах, які встановлять в усіх медичних закладах, транслюватимуть інформацію про графік роботи лікарів і вільний час для прийому громадян. Також на екранах розмістять інформацію про те, як підписати декларацію сімейним лікарем або педіатром, та крутитимуть ролики про збереження здоров'я і профілактику захворювань. Загальна сума закупівлі відеопанелі для медичних закладів міста склала 2 635 000 гривень. Одеська міська рада розглядає три можливих варіанти проведення автомагістралі до естакади Одеського морського торгового порту. Про це повідомив заступник Одеського міського голови Петро Рябоконь. За його словами, робоча група прийняла рішення про розробку схеми планової дороги з розміщенням депферного майданчика, який не зачіпає магістральні інженерні мережі. Було предложено адміністрації морських портів вибрати варіант. Один из трех вариантов, который предполагает независимый съезд на существующую дорогу по дамбе и перспективный выезд на объездную дорогу, которую должна будет построить служба автомобильных дорог. Я очень надеюсь, что все-таки администрация морских портов согласует и примет вариант города. В конце концов, это земли города. Мне кажется, что в первую очередь должны слушаться, прислушиваться к мнению горожан. И если будет вынесено это решение на сессию городского совета, я считаю, что рабочая группа может действительно закрывать свою работу. Наразі ми намагаємося отримати коментарі від представників адміністрації морських портів України. Вчора біля пам'ятника Дюку де Ришельє пройшла всеукраїнська акція протесту під назвою «Віче на Майдані». Її учасники виступали проти підписання та реалізації Україною формули Штайнмаєра. За словами організаторів, всього в акції протесту взяли участь близько 500 людей. Детальніше про захід дивіться у нашому сюжеті. Ні капітуляції. З такими гаслами біля пам'ятника Дюку де Рішельє зібралися учасники акції протесту «Віче на Майдані». Вони виступали проти реалізації Україною формули Штайнмаєра. Серед учасників були представники патріотичних та ветеранських організацій, волонтери, учасники бойових дій на сході України та інші люди, які прийшли підтримати таку позицію. Лариса Радкевич, переселенка з Донецька, каже, була учасницею бойових дій на сході України у 2014-2015 роках. Акцію підтримую, бо, скажімо так, формула Штайнмаєра, вона досить невизначена і вона містить досить багато загроз. Звичайно, залежить від того, наскільки наша держава буде їх виконувати. І є небезпека, що якщо почнуть виконувати в тому обсязі, в якому воно прописано, то ми втратимо нашу державу, ми втратимо незалежність. І я б дуже не хотіла, щоб мої діти жили в такому утворенні на кшталт, як Російська імперія. Учасник бойових дій на сході України Сергій Гуцелюк розповів, які загрози, на його думку, чекають на Україну у разі підписання формули Штайнмаєра. Основні загрози – це розповсюдження цієї гібридної війни на всю територію України може бути. Це найгірший варіант, який хоче Путін фактично. А монтувавши нам цей гнійник руського міра, який там законсервований останні 5 років, то воно так і буде. Розумієте, бо ніхто, наприклад, я не змирюся з такою ситуацією, багато інших людей, то прийдеться знищити або мене, або я буду захищатися, або такі, як я. Кожен учасник акції протесту, який мав бажання, зміг взяти слово і висловити свою позицію з цього питання. Наш рахунок – це кров, це людське життя, це, можливо, втрачені території, це провокація громадянського конфлікту. Що нам пропонують зараз? Нам пропонують фактично злочинця, який зайшов до нас в хату,
дати йому прописку. І він займе те, що йому хочеться, а не те, що він має отримати по закону. У нас не буде контролю над нашою границею. Там буде створена так називаємо народна поліція. Ці люди будуть вибирати представників нам в Верховну Раду. Ми за свої средства будемо відновлювати Донбас. Тобто це сьогодні абсолютно неприйнятно. Іменно тому, в принципі, ми підтримуємо цю акцію, виходимо, і ці акції продовжуються по всій території нашої країни. Учасники акції протесту «Віче на Майдані» повідомили, що планують долучитися до всеукраїнського маршу проти капітуляції, який відбудеться 14 жовтня у Києві. Олена Логінова, Олена Халілова, Сергій Коняхін. Новини на Суспільному. Одеса. І наостанок про погоду. Сьогодні по Одесі та області очікується хмарна погода із опадами, в день можливий дощ. Про це повідомляє гідрометцентр Чорного та Азовського морів. Вітер південний 3-6 метрів на секунду. Температура повітря по місту Одеса в день 8-12 градусів з позначкою плюс. По Одеській області 7-14 градусів вище нуля. Вологість повітря в районі 70%. Температура морської води 16 градусів. І наразі це всі новини. Побачимось у наступних випусках. А я передаю слово своїм колегам із редакції «Ранок».